Срібну нагороду здобули тернопільські спортсмени на традиційному міжнародному турнірі з футболу серед дітей 2000-2002 років народження, який присвячений Євроіграм. Започаткували змагання в обласному центрі ще 7 років тому до підготовки в Україні Євро-2012. Цьогоріч взяли участь 5 команд, 2 з Тернополя, а також гості з Литви та Польщі. Змагання тривали протягом 3 днів. Ігри відбувалися за коловою системою. Максимальну кількість очок, а це всі виграшні ігри, здобули польські спортсмени. Також у трійці лідерів команда з Литви. Додатково під час турніру організатори визначили у кожній команді кращого гравця. Друге місце маєте? Відіграли добре, хлопці? Найважчий був який? Саме останній? Ні, найважчий був другий матч на центральному стадіоні. Там поле більше, бігати набагато більше, відповідно. Ну і через цю гру ми її програли, і тому зайняли друге місце. Могли набагато краще, мали брати перше. Цей турнір ми проводимо в такий час, що як підготовка до участі в чемпіонаті України дитячо-юнацької футбольної ліги, яка в нас починається в вересні. І цей турнір ми робимо для того, щоб ще раз продивитися фізичний стан і підготовку наших юних спортсменів. І далішому буде теж йти підготовка, там навчально-тренувальні збори. І вже в вересні місяці ми починаємо стартувати в чемпіонаті України серед команд дитячо-юнацької футбольної ліги України в першій лізі.